Робоча зміна Анатолія Токаря починається о 8 ранку. Спочатку готує пожежну машину до виїзду, перевіряє, чи все є у ній, зокрема і вогнегасник. Піноутворювач з водою, вода подається від автомобіля, змішується, і як бульби пускали в дитинстві, це що видувало, так через оці сітки вони розбиваються і утворюється велика кількість дрібних бульбашок, які покривають осередок загорання, ізолюючи його від повітря. 44-річний Анатолій рятувальником працює 25 років. Мого тата був гарний друг, в нього син працював по пожежній охороні. Той порекомендував тата, а той каже, спробуєш, спробував, сподобалось. Нині чоловік – командир пожежного відділення. Окрім пожеж, виїжджає діставати тварин та звільняти людей. Чоловік заліз на поверх 9-поверхового будинку, блочного. Заліз витяжку, витяжка вона така була призмообразна. І прошелестів десь до 3-го поверху. Ми часа два, мабуть, довбали вручну знизу бетон, щоб він виліз. На роботу, розповідає рятувальник, можуть викликати з дому. Недавно так от викликали, горіла нова почта, всі знають, на вулиці Ветеринарній. Тоді збирали теж резервний караул. Приїжджали, навіть залучалися з Решетилівки, з Нових Санжар, автоцистерни, з Диканьки. Це такі були масштабні. Скільки було виїздів за весь період роботи, каже, не рахував. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.